Війна – це наслідок незнання власної історії. За скаргами чи двірника, чи сусідів, що тут хтось збирається, зайшли німці. Вони були буквально розстріляні. Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні у день народження провідника націоналістичного руху України Степана Бандери поговоримо про те, яким був націоналізм на Дніпропетровщині. Дізнаємось, чому Дніпро був свого часу столицею організації українських націоналістів на Сході та які адреси нашого міста пов'язані із націоналістичним рухом. Про це нам розповість дослідник організації українських націоналістів на Дніпропетровщині Павло Хобот. Вітаю вас, пане Павле. Добрий день. Які історичні свідчення вам вдалося зібрати, пов'язані саме з конкретними адресами у Дніпрі? І ми зараз, зокрема, на одному із таких місць знаходимося. Чому? Ця вулиця, по старій назві Карла Ліпника 13, цей будинок Карла Ліпника 13, він унікальний тим, що тут було найбільша концентрація підпільників. І жив той самий Василь Кук, краєвий провідник. Жив тут і організаційний референт Петро Дужий, теж відомий. І Омелян Логуш, це ідеологічний референт. Саме цікаве, що навіть керівник підпілля УН Мельниківського, іншого відгалуження, цимбалиста, він теж жив в цьому будинку. Тому будинок, і це була 13-та і 14-та квартири, справді унікальний саме цим. Я певен, що тут треба вішати однозначно вже давно меморіальну дошку. Ще одна адреса цікава – це вулиця по старому Комсомольська, 35. Там теж була одна з конспіративних квартир, де, зокрема, утримували і проживали. Це сестри Крученка, одна з яких була дружиною Василя Кука. В принципі, по місту було багато різних конспіративних квартир з різними функціями, і типографії на них, друкарні знаходилися. Що відбувалося, до речі, на цих квартирах, і як вдавалося втаємничувати цю діяльність тоді? Відбувалося від мінімуму, коли хтось проживав, наче там деякий час, або транзитно проживав там, проїжджаючи з одного місця по Україні в інше. Або проводилися якісь наради, або ті ж самі типографії друкували листівки. На жаль, не вдалося з'ясувати, де саме, але, як правило, це приватний сектор, там на Амурі точно було. І це не одне місце, це було декілька місць, де таке робили. Якого мистецтва перевтілення вимагала оця підпільна діяльність? Адже люди, які перейшли, учасники похідних груп, в них відрізнялась мова, стиль поведінки від місцевих. Перший момент – те, що справді галичани, члени ОУН, які сюди прийшли в 41-му році і далі, той же Кук в 42-му році тут з'явився, вони мали характерну вимову, яка відрізнялася від місцевої. І перший час місцеві дивилися як на диваків. Але по мірі вже спілкування, по мірі інтеграції, по мірі, це ж зустрічі були не на площах, це були певний час на початках вони були якось публічні. Потім воно перейшло в якісь локальні середовища, і там вже це вже була публіка більш-менш патріотична, підготовлена, в тому числі і комсомольці, як та сама дружина і Кука. Там вже знаходили спільну мову, розуміли, про що йдеться і що, з якою метою сюди прибули емісари, скажімо так. Ви спілкувалися з Василем Куком, так? Що він ще розповідав про своє перебування у Дніпрі? Років біля 30 він сюди приїздив, ми з ним були в цих місцях, в цьому місці, в інших місцях. І він був генієм конспірації, бо, наприклад, дружина його знала, як його насправді звуть. Як хто він насправді такий, за іменем,
і прізвищем лише від НКВД, коли вони були заарештовані. Ну, так і він писав посібники на цю тему. Були випадки, він згадував, коли зайшли в якусь квартиру, можливо, навіть і тут, в квартиру, де він знаходився, за скаргами чи двірника, чи сусідів, що тут хтось збирається, зайшли німці, типу патруля, і він вишуканою німецькою мовою їх відчитав, показав документи, що він там якийсь там, грубо кажучи, есесовець, і вигнав їх звідти. Ну, це рівень конспірації, ну, дуже високий. Чому Дніпро свого часу був столицею націоналістичного руху на сході України? Ну, перед початком радянсько-німецької війни організація українських націоналістів дуже ретельно готувалася до цієї, скажімо так, події з тим, щоб використати її для створення української держави. Були створені спеціальні похідні групи, і одна з них була налаштована кінцевим пунктом її походу, мало бути наше місто. На той момент місто Дніпропетровськ, який мав, скажімо так, сконцентрувати всю діяльність, ну, на той момент ще незрозумілого, чи легального, чи, можливо, нелегального життя націоналістів. Ну, з огляду, очевидно, на зручність розташування і вплив, ну, з питання, очевидно, логістики і ваги міста на той момент. І тому південна саме похідна група, вона дійшла до нашої області і, зокрема, до Дніпра наприкінці серпня 1941 року. Як діяли тоді першопрохідці визвольного руху на сході України, зокрема, на території Дніпропетровщини? 30 червня 1941 року був проголошений акт відновлення української державності у Львові. І властиво, поки німецькі військові, ну, навіть німецька влада в процесі перебігу військових дій ще не зрозуміла, що відбувається, на місцях, зокрема і в Дніпрі, там, де вдавалося, члени ОУН проголошували, проводили такі збори, і на цих зборах проголошували відновлення української державності вже на місцях і навіть створювали органи влади. Зокрема, в нас була створена Дніпропетровська обласна управа. Це було вже у вересні. Ну, поки Німеччина остаточно не визначилася з політикою щодо України, чи це буде окупована територія, чи це буде якийсь протекторат, чи буде вільна українська держава, концепція ОУН Бандерівського було ставити німців перед фактом. Ну, політика доконаних фактів, так звана. Ну, так само і в Дніпрі певний час, і в області, зокрема, вдавалося, ну, де більше, де менше, до перших арештів створювати такі легальні інститути. Ну, окрім управ, в тому числі були управи створені і в Кривому Розі, в Нікополі, були створені просвіти, спортивні товариства. Понад те, навіть є факт, що в Кривому Розі було буквально вивіска «Канцелярія ОУН». Це тривало декілька місяців, так, буквально? Ну, якщо йдеться про Дніпро, то перші арешти також у вересні і почалися. Ну, зокрема, головою обласної управи був Панас Оленіченко, це професор дієто на той час, а його заступником був, ну, фактично заступником за статусом, це Василь Регей, який, скажімо, безпосередньо був членом організації, одним з провідних членів організації українських націоналістів, який якби тіньовий сірий кардинал, який це все координував. І після арештів вже, звичайно, що вони були, ну, нерівномірно. Дніпрі почалися раніше, наприклад, в Кривому Розі пізніше. Репресії мали різний, знову таки, характер. Одних заарештовували, відправляли
в Західній Україні, там в табори, а там людини тікали. Інших, як в Кривому Розі, як той же міський голова Сергій Шерстюк, вони були буквально розстріляні німцями там вже на початку 42-го року. Якщо говорити про масовість підпільного руху на Дніпропетровщині, про яку кількість учасників можна говорити? Ну, тут, наприклад, в діаспорній літературі згадуються там цифри там, до 5 тисяч учасників. Ну, за тими, що даними, які я з колегою своїм Дмитро Кудилою зібрав, це в районі там, 1000 осіб. І знову-таки тут спектр достатньо широкий, бо за архівно-кримінальними справами, наприклад, спецслужби радянські записували людини в підпільники, а він міг просто бути, грубо кажучи, повз проходити. Ну і навпаки. Тобто тут були, умовно кажучи, від мінімуму від симпатиків, які брали участь в якихось таких гутірках молодіжних, там щось комусь передали разово і все, до таких діячів, як керівники підпілля, там Василь Кук, Умолян Логуш. Як зараз сучасним мешканцям Дніпра сприймати своє націоналістичне минуле? Про що нам ще має говорити публічний простір? Які пам'ятки мають з'явитися? Чи меморіальні дошки, чи назви вулиць? Як розповідати про ці постаті і про ці наші сторінки? Цьому допомагають ті самі пам'ятні якісь елементи, як ті ж меморіальні дошки. Да? Ну, це важливо, бо я певен, що майже всі або всі люди, які живуть в подібних будинках, як цей, не знають, що в них тут відбувалося. Тут не вистачає і ще на деяких адресах, так? Так, можна на деяких було... адресах, да. І там ще одна вулиця така, не вулиця, адреса, це Поля. Ну, зараз ні. Ріг Поля і бувша Ульянова, Ульянова 14, там написано, здається. Ну, це банальні речі, я кажу, але та сама війна – це наслідок нешанування, а перед нешануванням незнання власної історії. Феномен ОУН, що це навіть там армія без держави. Ну, це значно складніше. Це таких елементів, прикладів не так багато в історії і такої масштабності. І масштабності військової УПА – це одна історія, а підпілля, зокрема, от на сході України, це теж феномен. Після відкриття архівів СБУ вдалося ще глибше дослідити цю тему, чи ще залишається в ній багато білих плям? Ну, якщо йдеться про те, що ті архівно-кримінальні справи, які в нашій області, то це десь близько там 400 плюс-мінус справ там. І, в принципі, досліджена невелика лише частина. Тобто там воно чекає своїх дослідників. Ну, за великим рахунком, кожна справа, воно має бути все оцифровано, викладено в широкий доступ, і кожен має, хто хоче, це досліджувати. Ну, а за великим рахунком, вже ще більшим великим рахунком, має бути кожне прізвище прописано там, в книжках, в інтернеті, кожна місцевість, там, Нікополь, Солонянщина, Дніпро, має бути свої мартирологи, де кожен герой має бути увіковічений. Я дякую вам за цю розмову. Ми говорили із Павлом Хоботом, який досліджує діяльність організації українських націоналістів на Дніпропетровщині.